Так, пан Енджері питає, що робити, якщо теоретичні знання будівельників менші, ніж у замовника. Кажу будівельникам, як робити, а вони мені відповідають, що я дуже багато TikTok дивлюсь. А вони звідки знають, що ви дивитесь TikTok? Тобто вони з цього TikTok самі не вилазять, виходять? Да? Тобто вони розуміють, звідки ви берете інформацію? Я так розумію, да? Тобто два сапога пара. Справа у тому, друзі, що не проблема знайти в TikTok інформацію і отримати. Я багато разів вам показував наші проекти і даю відповіді. Як ви бачите, що нюансів доволі дуже багато. І від того, що ви маєте шматок якоїсь інформації, це не каже про те, що ви збудуєте якісний будинок. Навпаки, ви можете собі нашкодити. Тому я розумію, що всі розумні, всі знають більше. Але тут виникає питання таке. Перше. Будівельник може зробити так, як кажете ви. Відповідальність буде на вас. Тобто, головне обговорити, хто за це відповідає. Щоб не було такого, як один замовник, після того, як фігово вийшло, мені виставили претензію. А коли я показав переписку і сказав, вибачте, я казав вам, так не можна робити, він мені відповів, так, вибачайте, а хто з нас двох професіонал? Ви чи я? А чого ви на поводу дилетанта пішли? Друзі, це був такий урок, що мама не горюй. Розумієте? Тому я скажу вам так, що питання, хто відповідає за кінцевий продукт будинок? Ви чи ваші будівельники? Якщо ви взяли на себе функцію виконроба, проєктувальника, технічного нагляду, і ви несете за все це відповідальність, а хлопці просто прийшли виконати якийсь шматочок роботи, я взагалі не розумію, чому вони возмущаються. Зробили, зняли з вас гроші і пішли, а ви там розбираєтесь далі. Розумієте? От, якщо ви найняли тих, хто працює і робить будинок повністю під ключ, як ми, і несе відповідальність за цей будинок, тоді у мене питання, навіщо ви їх найняли? Ну, якщо ви кажете їм, що робити, а відповідають вони. Ну, вибачте, це якось трошки дисонанс, неадекватно все ж таки. Тому я не знаю всі ваші ситуації, не можу вам сказати так чи не так, але, друзі, ви завжди можете замовити у мене консультацію. Я подивлюсь на проєкт, подивлюсь на будинок, ви мені скажете, до чого ви хочете прийти. І я розрулю цю ситуацію. Але отак от я кажу, а вони не слухають. Ну, вибачайте, хтось з двох не дуже розумний.